Усім привіт! Вітаю вас на каналі Валянас Плей. Ми продовжуємо грати в Hogwarts. І мені здається, я знайшла, де знаходиться те спорядження, яке ми отримуємо за покупку делюкс видання гри. Ось, якщо ми наведемо на якийсь із предметів, з'являється кнопка F «Змінити зовнішній вигляд». І ось тут можна нарешті змінити, як буде виглядати наш герой. Це чисто косметика, тобто я можу носити те, що я одягла зараз, виглядати так. Я виглядаю не дуже пристойно. І ця косметика допомагає виглядати більш симпатичніше. Це, до речі, мантія нашого факультету. Ну і, власне, ці мантії ми знаходили впродовж гри. Ось так бігати, щоб з мене глузувала вся школа, ми не будемо. Побігаємо трохи з мантією від факультету. Це, власне, за реєстрацію на сайті гри нам дали. Хотілося б змінити капелюшка, тому що бігати з такою шляпою то не дуже. Оце вже інший вигляд, оце я розумію, а не то, що в мене було до цього. Тепер я буду виглядати як студент Рейвенклов. Все, тепер можна бігти шукати пригоди на свій зад. Вибираємося з цієї бібліотеки. Так, а що це у нас? Що це? Якийсь квест взявся ні звідки. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Вдалося щось дізнатись? Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Пам'ятаєте, в одній з попередніх серій, коли ми були в Хоксміті, я знайшла подібне дзеркало і метелика, який відвалився від нього. Тоді я помітила, що воно реагує на закляття Люмос. Якби ще зрозуміти, де знаходиться це місце. Десь типу знизу. Опа. Все? Метелик сам полетів на мою паличку, я навіть нічого не зрозуміла. Потрібно буде повернутись в Хоксміт і розгадати там таємниці цього дзеркала. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. І все? Вона просто зникла? Такі були красиві картини, але вони зникають, коли їх розгадуєш. За те, що я збираю сторінки керівництва, мені відкриваються все нові нагороди. Цікаво, що ось тут нам дадуть, які нагороди. Давайте знайдемо цю Леонору. Куди нам бігти її шукати? Здамо їй цей квест. А ось, вона просто стояла ось тут і спостерігала, як ми розгадуємо таємницю. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? А я не скажу. Якщо я не скажу, я буду поганою дівчинкою. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it.
You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Ну ти не засмучуйся. Так, а що мені там дали вже? Цікаво, мені дали сукню чи зовнішній вигляд сукня? Так, мені дали зовнішній вигляд сукенки. І я така прям вся в синьому кольорі, з Рейвенклов. Будемо вирізнятися серед усіх. Мені здається, чи на тому боці щось знаходиться. А ну давайте збігаємо, подивимось. Щось таке враження ніби підсвічується. А ще, здається, комусь потрібна допомога. Ти що, щось уже наробила? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Молодець яка. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Amit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Ну як тобі сказати? Ми вже там були. В минулій серії в забороненій секції, якщо вона дізнається, що там була, з мене просто шкуру спустять. Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one. Добре, ми тобі допоможемо. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. А чому ти сама не хочеш побігати, половити своїх пташок? Чому воно підсвічується? Lumos. Revelio. Таке враження, ніби можна якось взаємодіяти. Ми якраз поруч з бібліотекою, тож можна зайти, половити цих пташок. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Та це ж легкотня ловити ці книжки. Так, вони тікають. Де ви, милі мої книжки? О, щоденник Кресіди. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Ти нормальна людина? Я тільки хотіла запитати, чи буде вона відкривати щоденник, а вона просто взяла і відкрила цей щоденник. Сьогодні був гарний день, доки Гарет не перекинув своє безглузде зілля в златоглазки. Як воно, до речі, перекладається на українську? Золотоочі? Зілля, яке я так довго готувала, довелось вилити весь котел і почати спочатку. Він просто нестерпний, думає, що йому немає рівних у зіллі варіння і постійно зриває уроки професора Шарпа своїми експериментами. Одне можу сказати точно, якби Гарет не був племінником професора Уізлі, його давно б виключили з школи. Сьогодні на вечерю знову копчена риба. Вона навіть починає мені подобатися, хоча м'ясний пиріг все одно смачніше. Вона тут постійно гнала на племінника професора Уізля, тому не хотіла, щоб хто-небудь прочитав її щоденник. Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? Ой, не бурчи.
Потрібно ще щось знайти. Для цього варто піднятися на другий поверх. О! Мені здається, доволі шумно ловимо ми книжки. Нас могли й наказати за це. А що це? Почекайте, що це таке? Полетіло гарно. Книжка красіда. Вони якось трішки відрізняються від тих сторінок, які ми ловимо. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Revelio. Так, що у нас тут? Старіший бібліотекар. На цьому портреті зображений один із перших бібліотекарей Хогвартса. Ходять плітки, що він взагалі не виносив шумних студентів і прославився постійним використанням закляття німоти при найменшому чихі. Деспотичний бібліотекар був. Підемо порадуємо цю горе-дівчинку, горе-відьмочку. Вище ніс, я знайшла твоїх пташок. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Можна навіть грати за поганого такого мага, типу, вимагати навіть нагороду, шантажувати. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. А мені за добрі справи дають і так нагороду, можна не клянчити її. Дали нову рукоятку для палички. Доволі симпатично, до речі. З совою. Теж буде нагадувати наш факультет, хай буде. До речі, ці рукоятки абсолютно ніяких додаткових характеристик не дають. Я пропоную зараз спіймати хоч один із цих хитроумних ключів, щоб спробувати відкрити хоч якийсь замок. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Spare a moment? I could use your help. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. I've heard all about you, of course, confronting trolls and dragons. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Пушишки? Що це таке? Oh, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskeen Dunkeen. Oh, I'm sorry to hear that. Words can be cruel. Thank you. Poppy keeps offering to help me in overcoming my fear, but I'm too afraid to take her up on it. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore.
I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. А, то ти хочеш моєї смерті, так? Щоб мене там щось вжалило, вкусило, з'їло. What sort of plant should I expect in the hidden herbology corridor? I haven't a clue. But have you seen the kinds of plants Professor Garlic grows? If the previous professor was anything like her, I'd imagine they're not exactly harmless. Взагалі-то я не знаю, які він там рослини вирощує. Ми ще на травології не були. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Він точно хоче моєї смерті. В нас завдання все з'являються. Ну добре, давайте ми сходимо. Виконаємо квест, отримуємо щось для зовнішнього вигляду, а потім уже підемо по сюжетному квесту до професора Фіга. Hidden herbology corridor. Sounds intriguing. Ми ще не ходили на травологію, тому я не знаю, де це знаходиться. Мабуть, тут. Судячи по вітражу дерева, тут все таке типу зелене. Це, мабуть, вхід в теплиці. Де ми, власне, ще ні разу не були. Сезам, відчинись. Яке гарне дерево. Revelio. Всюду замки. А де це ми? Мені здається, тут проходять уроки. Або в одному із приміщень цієї теплиці. Мені потрібен компас. Десь я знову не туди пішла. Так, що ж, нас стежка веде у внутрішній двір. Десь тут має бути закинута теплиця. Ой! Ха, клас! Живі дракони! В цій частині Хогвартсу ми ще не були. Це, власне, робоча теплиця, в якій ми зараз були. Так, багато теплиць. Вони тут зілля, мабуть, на всю школу вирощують. Це що? Пчоли? Щось таке дзеленчить? Чи мені здалось? Revelio. Ні, не здалось. Іпопаточники. Що це в біса таке? Іпопаточники – це чарівні комахи, що літають, що виробляють патоку, яка при вживанні в їжу викликає меланхолію. Вони харчуються кропивою і гніздяться у темних та затишних місцях. На жаль, відомо, що вони заражають вулики, згубно впливаючи на мед всередині них. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло, іпопаточники. Це ж як далеко закинути теплиця? Півдня до них діставатись. These dry vines are one spark away from becoming kindling. Він не збрехав, коли сказав, що тут все заросло. Ого. This must be the entrance to the hidden herbology Щось corridor. тут таке все зломане. Поки нічого не потрібно відновлювати. Devil's snare seems to thrive in darkness.
Perhaps it doesn't care for light. Травології в нас ще не було. Сподіваюсь, нас тут нічого не вб'є. Світло не люблять. Тут все в цих диявольських сілках. Що у нас тут на горі? Сходимо, подивимось. О, до речі. Запалити. Можна запалити собі світло. Мало не вбилась. Lumos. Ух, і неприємна місцина. Дуже неприємна і небезпечна. Incendio. Lumos. Incendio. Ой, мати рідна! Що там було? Що там було? Признавайтесь, що ви залишили, що мене так нормально Seems the підкинуло. devil's snare was protecting a chest of some kind. Lumos. Incendio. Revelio. Incendio. Lumos. Таке враження, ніби тут взагалі все зруйноване. I imagine a piece of that enormous venomous tentacula would be enough for Duncan to prove his bravery. Тентакула! Та вона ж мене з'їсть! Погляньте на неї! Які величезні розміри в неї. Revelio. Lumos. Incendio. Що у нас тут? Revelio. Теж можна запалити світло. Incendio. Хочеться трошки світла. Як нам так відщипнути листочок, щоб вона мене не з'їла? Я не хочу до неї підходити. Все, до побачення. Ми йдемо звідси. Ми вам не заважаємо тут чилити. А, їх тут сила селенна, до речі. Цих рослин. Отруйна тентакула. Ми вирішили все позбирати, щоб нічого не залишилось. О, і в нас закінчилось місце в інвентарі. А хіба таке можливо? Все, завдання цього хлопчика ми виконали, а тепер потрібно все ж таки зганяти в Хогсміт. Продати все спорядження, яке мені не потрібно, тому що в нас уже сумки всі заповнені. Hello, Duncan. I have the proof you wanted. That's one leaf. Must have been a giant venomous tentacula. It's even more than I expected. I knew you were the one to ask. I appreciate you getting it for me. Of course. I hope this helps you prove yourself. This is sure to put an end to Puffskein Dunkin for good when I show everyone in the common room tonight. This'll show Everett how ridiculous that nickname was. Thank you again, and have a good day. I know I will. Thank you for all of your help. No more Puffskein Dunkin for me. Та, будь ласка. Що ж, тоді біжимо до нашого професора Еліазара. Віддаємо книгу. Професоре, є хто вдома? О! А він тут не один.
You cannot be serious. Goblins working with rookwood? Makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox. It's inconceivable. It's... Ah, Fig. Дякую, що помітив. Visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Ну що, як відчуття, як тобі книга? Щось вирвало з неї. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving, but you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Я навіть не знаю, де знаходиться ця Натті, де її факультет Гриффіндора, де факультет Слизерина. Щоб спілкуватися з нашими новими друзями. Так, до нас прийшла пошта. Хто нам пише? Люкан Шумсбі. Настав час показати, чого ти вартий на дуелях. Як знати, може в нашій школі з'явиться новий чемпіон? Фінальний раунд з хрещених паличок пройде там, де і зазвичай. А якщо тобі потрібні тренування, манекен у твоєму розпорядженні. Зрозуміло, я стану грозою дуелей. Також в нас з'явився розклад типу на день. Прожити життя студента, доки професор Фіг не повернеться. Але я пропоную поки нам зробити додаткові квести, або раптом вони зникнуть, якщо я піду далі по сюжету. Наприклад, сходимо знову на дуелі, потренуємося. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Ти бач, що робиться? Наті тільки що відправила вам сову з проханням зустрітися з нею в селі під назвою Нижній Хоксфілд. Нам є чим, в принципі, зайнятися, доки не буде нашого професора, але я туди не хочу йти, не змушуйте мене. Будь ласка, гра, не змушуй мене.
Це карта світу. Більша її частина покрита туманом, який не дозволяє вам бачити всі подробиці. Села – це невеличкі товариства, розкидані по всьому світу. Це село, яке називається Нижній Хоксфілд. Всі села дають нам змогу знайти нових торговців, точки з летючим полум'ям, побічні завдання і колекціонні предмети. Добре, дякую. З часом ми будемо розсіювати цей туман і відкривати іншу частину карти. Добре. Я тут щось бачила. Дзвони три сестри. Дзвони три сестри, як то кажуть, названі так на честь трьох прекрасних, але дуже крутих хребтів, які велично височіють над долиною Аргілшира. Ходять чутки, що коли вони дзвонять у замку, їхня мелодія розноситься долиною і всім високогірним регіоном. Місцеві жителі вже багато років спантеличені таємничим дзвоном. У нас купа завдань, я вже навіть загубилась. Ну все, ми прийшли. Нелі Окспайр, можна поговорити. Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, you're to follow it back to its cabinet. Inserting it in the lock is the tricky part. I hope you follow some. If you open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. Доки я добираюсь пішки до різних місць призначення, я ще ні разу не чула тихий дзвін ключів, якщо чесно. Привіт, Люкан. Я хочу потренуватися на манекені. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Excellent form. Нормальні такі комбінації, мені подобаються. Nicely done. Воу. Ще раз, добре. Ну що, давай ще раз. Good one. Головне в процесі не нажати люмус. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. It was only a training True, dummy. but it's a difficult dummy. Believe me, I know. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Тут більша проблема того, що в процесі бою ти можеш випадково поражати люмус. Професор Гекат просить нас попрактикуватися. Власне, ми це вже зробили зараз на манекені, ми до неї не ходили. Вона нас навчить експеліармусу. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. А небагато у вас. У мене навіть немає експеліармуса, щоб протидіяти вам.
Пробивайте червоні щити, використовує закляття з високим рівнем магії, такі як закляття інсендіо. Нормально так відлетіли до стінки. У нас цей залишився мах. Все. Ха! Легкотня! What a victory! You've won the tournament! I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling О, ну accomplishment. дякую. I'm flattered, but I don't deserve such an honor. Come now, you're the undisputed winner. You should revel in your accomplishment. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Що мені подарували? Подивіться. Щось приємне. У мене вже, мабуть, закінчилося місце для цих всіх нагород. Знову кастомку подарували, комплект дуелянтів. Але його не видно. Ось так воно виглядає, комплект дуелянта. Ну, непогано. Мені цікаво, де я маю виконати завдання професорки, використовувати підкати. А тобі що треба, Артур? Hello. Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Коли ми будемо пробігати повз, тоді виконаємо це завдання. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Оце загадка. Типу, ми бачили, є місце, де стоїть скелет. Нам потрібно знайти картину з таким зображенням і застосувати до нього закляття. Я вже її, до речі, десь бачила, але я не пам'ятаю де. Купа завдань, і всім потрібна наша допомога. Одного разу я таки знайду хоч один ключ. Де ми? Астрономічна башня. Клас, це аудиторія. Астрономічна. Скоріше за все, рано чи пізно нам тут щось будуть розповідати. Але ми вже знайшли якийсь лист.
Дорога Сатяваті, хочу тебе порадувати. Прийшла звістка від моїх знайомих з Кембриджу. Вони зізналися, що неправильно розуміли природу метеорних потоків. 2 астрономи з Ірландії та Великобританії на основі робіт астронома-італійця, зауваж, всі вони магли, виробили метод, що дозволяє за розташуванням пилу на навколоземній орбіті визначити, до якої комети відноситься метеор. Ну, зрозуміло. Можете дочитати цього листа. А куди він втікнув відразу? Почекай. Куди він втікнув? Він же тільки що був тут. Знайти шафку, яку він відчиняє. О! Знову буде якась загадка. Упс. Ти будеш сьогодні летіти куди-небудь? О! Жетон нашого факультету. Головне правильно дати піджопника крилатому ключу, і він відкриє двері. Де там наша Нелі? Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like some sort of house token. I bet it unlocks house chests. I call them house chests. I've seen the one in Gryffindor and heard they're also in the other common rooms as well. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Ravenclaw house chest. Потрібно повернутися в свою башту. Бащу Когтеврана. Пошукаємо цю скриню. Води мене чарівна мотузочка до нашої чарівної скриньки. Де може знаходитися ця чарівна скринька? Я на неї навіть не звернула уваги минулого разу. This must be my house chest. I just need to insert the token. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. О, гляньте, скільки потрібно жетонів, багацько. Нам ще потрібно 15 жетонів десь знайти. Я навіть не уявляю, де їх можна шукати. А що тут на верхніх поверхах? А, Квідіч. Щось про Квідіч. Я, здається, ще й сюди не ходила. На цю вежу. Якісь голубки сидять. На травологію, я гадаю, ми підемо вже в наступній серії. З неї почнемо. Зараз цікаво побачити, який тут краєвид з башні. А не вийде. Тут зачинено. Все зачинено. Половина дверей в цій школі зачинені. Не пускають маленького дослідника. Тоді я буду закінчувати на цьому дану серію. В наступній серії ми відразу побіжимо на уроки травології. Завдання в нас тільки додаються, їх потрібно виконувати. Тому пишіть коментарі, як вам дана серія. Підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, а таких доволі багато. А ми з вами побачимо вже зовсім скоро. Всім бувайте!